кожний пацієнт, який звертається до нас у клініку, стає частиною нашої родини. І я бажаю створити все найкраще, найпропорційніше та саме те, що бажає наш пацієнт. Пластичні операції – це завжди дуже щасливий етап у житті людини, оскільки після змін починається нове життя. Ми готуємо пацієнтів у день операції повний комплекс діагностики. Всі аналізи і все це виконуємо впродовж декількох годин вранці перед операцією. Після чого готуємо операційно, готуємось до втручання, використовуємо всі норми, які потрібні, і починаємо магію пластичної хірургії. Пацієнт, звертаючись до мене, довіряє найважливіше, що може бути. Це своє тіло, це своє обличчя та свою індивідуальність, свою зовнішність. І найголовніше – своє життя та здоров'я. Саме тому операції виконуються у одному з найсильніших хірургічних госпіталів України. Найкращий наркоз, європейські стандарти інструментів та апаратів – все задля безпеки пацієнтів. А далі починається магія пластичної хірургії, магія творіння та створення нових форм, нових пропорцій та гармонії, створення краси і відчуття цієї краси. І після роботи ми отримуємо